Друзі, я вас вітаю, я знайшов вільну хвилинку і хочу продовжити вчорашню тему, яку, на жаль, я був вимушений прервати, тому що дитина і мама без досить глибоких знань англійської мови пішли в школу на день відкритих дверей і розумієте, що треба було допомогти. Допомога моя була мінімальною. Дуже приємно. Мене не те, що вразило, я знаю, що так повинно бути. Ну, я думаю, їх дуже вразило відношення вчителів. Увага до людей, які не розмовляють мовою, але їх треба інтегрувати в суспільство. Ця доброзичливість і бажання кожного допомогти. А також саму доньку, як я розумію, вона, мабуть, про це буде постити окремі пости. Вразило те, що одна з вчителів мала пірсинг, тобто такий якесь кілечко в носу, щось таке, а їй це дуже сильно подобається, вона цим дуже сильно захоплювалася, я навіть мав з нею розмову, де я казав, що ну, це не дуже привабливо, там ще щось в носу, там якесь щось збоку, я ще розумію, а кільце, кажу, не дуже, і тут вона йде в школу, і один з вчителів, не пам'ятаю, з якого, якби, дисциплини має таке кільце. От і працюй після цього батьком, да? Ну, це все жарти, і це все тільки підтверджує американські принципи розвитку особистості, окремої особистості, з яких потім можна створити потужню, могутню націю. Саме в різниці всіх людей є ця потужність, і багато людей цього не розуміє. Добре, а відносно чого я хотів сьогодні поговорити, і ця інформація може бути корисна всім, хто думає про вступ в лави нашої організації, парамілітарної організації, Українська національна армія, або Народна армія, можна називати і так, і так. Я хочу зачитати документ, який є статутом Української національної армії. Чому мені на очі попало резюме на вступ в організацію від пана Петра Українця. І буквально там вчора-позавчора там виник конфлікт у цієї людини з Святою Нужною. Відволік всіх дуже сильно. І що я побачив в діях, як Петра Українця, повторюю, я нікого не засуджую, я просто розказую про те, що заважає нам прийти до перемоги. Те, що саботує ефективність нашої організації. Я помітив, що обидві сторони цього конфлікту чомусь не цураються використовувати брехню. В чому брехня? Брехня є різних різновидів, і коли людина ставить комусь діагноз онлайн, це є різновид брехні, тому що для того, щоб поставити діагноз, по-перше, треба бути спеціалістом, по-друге, треба це зробити в якомусь більш-менш результаті якогось процесу дослідження. Як правило, треба з людиною зустрітися і з нею, якби, мати, як це сказати, контакт. І третє, це повинно зроблено в сучасному суспільстві, суспільстві, яке ми будуємо, це повинно було бути зроблено згоди людини, якій ставиться так званий діагноз. Якщо немає одного з цих трьох компонентів, то це є різновид брехні. Це людина на себе бере, якби, відповідальність за цю брехню. І ми вчимо тому, що наша організація вільна від брехні. Те ж саме сторони Святи Нужної, коли їй всі почали писати, чому ви виносите це на загал, чому ви не напишете в приват, наприклад, Рустаму, скаргою на те, що вас, наприклад, ображають. На що вона сказала? Ця писанина ні до чого не довела. Що є неправдою? Ніхто мені не писав, ніхто до мене не звертався. Тобто у людей є бажання виставити все на загал і гратися в ці емоційні бразильські серіали.
якби мені людина написала, я б сказав, що, наприклад, пан Петро Українець таких повноважень не має. І на цьому все закінчилося. Замість цього мені люди сказали, що мене виганяють там з якогось конгресу. Ну, от така маячня, що я просто, розумієте, нема ні часу, ні бажання з цим займатися. Це якийсь дитячий садочок. І дивися, і начебто доросла жінка, і дорослий чоловік, да? І просто дитячий садочок. Повторюю, я нікого не засуджую. Я розумію, з розумінням ставлюсь, що це є наслідки. Це є наслідки знищення генофонду, прищеплення безглуздя в так званому логічному мисленні багатьох людей. Для того, щоб люди були, як це сказати правильно, щоб нікого не образити, ну не те, що дурнішими, а, скажімо так, менш ефективнішими в тому, щоб вони могли повстати і створити якийсь спротив тому безглуздю, яке було спочатку при більшовиках і продовжується по сьогодні. Я це бачу так. Може, я помиляюсь? Моя суб'єктивна думка. Давайте тепер перейдемо до документу, тому що пан Петро Українець, я помітив, що він, пройшло якби через мене інформація, що він подав документи на те, щоб вступити в організацію. Ну, подав документи, це я так по-радянськи сказав, ніякі документи паперово подавати не треба. І я хочу, щоб пан Петро Українець і інші почули цей етер, зробили для себе висновки. Якщо ви прийняли рішення вступити в нашу організацію, ви будете вимушені змінити деякі ваші звички. Інакше цей вступ закінчиться таким же швидким, якби закінченням вашого членства. Отже, я хочу вам зачитати документ, який буде розсилатися командиром легіонів. І це документ називається «Статут Української національної армії». Я хочу перейти до частини четвертої, яка називається «Кодекс честі легіонера УНА». Пункт 4.1. Кожний рекрут, вступаючи у лави УНА, розуміє, що життя його докорінно змінюється, і він або вона зобов'язані насамперед позбавитися шкідливих звичок, інстинктів та лінії поведінки. УНА є організацією, де толерантність до брехні як головної причини занепаду країни і суспільства є нульовою. Маніпулювати, робити безапеляційні заяви з приводу якості інших, займатися з'ясуванням відносин, розповсюджувати плітки та чутки, звинувачувати когось, не маючи достатньо доказів, це все є різновидами брехні. І від брехні необхідно позбавитися для того, щоб мати право бути легіонером Української національної армії. Брехня заважає, відволікає, саботує і знищує усі благородні ініціативи, паралізує конструктивний процес. За брехню рекрута або легіонера очікує ганебне вигнання з лав УНА. А у випадку таких різновидів брехні, як зрада, шпигунство або саботаж, також фізичне покарання. Пункт 4.2. Членам організації суворо заборонено обговорювати особисті якості, недоліки та звички інших легіонерів, окрім випадків, коли проходить робоче обговорення з метою призначення на посаду чи присвоювання чергового або позачергового військового звання. Пункт 4.3. Ніхто не має права псувати настрій іншим лише тому, що сам не в настрої. Посмішка, доброзичливість, кредит довіри – це ознаки легіонера УНА, воїна світла, що розбудовує нову сучасну Україну. Його імідж є протилежністю тим дикуватим, агресивним, постійно злим людям, що напали на його країну. Пункт 4.5. Ніхто не має права звинувачувати когось у зраді, використовуючи для цього свої докази у лапках. Для цього є професіонали в службі безпеці. Якщо у вас є обґрунтовані підозри, ви зобов'язані звернутися в СБ. Можливо, зрада справді має місце. І надзвичайно важливо, щоб зрадник не здогадувався про те, що його викрито. Поміркуйте над цим перед тим, як починати репетувати.
Українська національна армія – серйозна парамілітарна організація сурової дисципліни, а не чергове з'ясування відносин під час мітингу або суперечок за право власності. Пункт 4.6. Легіонер завжди, у будь-який момент часу, пам'ятає, що Україна понад усе. На власне его, не власне его чи нарцисизм. Не бажання усім доказати, який розумний. Не черга на звання або посаду. Не бажання щось зробити, попередньо не порадившись або не отримавши на це наказ. А саме Україна. Пункт 4.7. Легіонер завжди готовий надати допомогу своєму побратиму або посестрі. Легіонер ніколи не залишить свого товариша на призволяще або не перевірить додатково, що з товаришем усе гаразд. В однострої або під час неспокійної ситуації легіонери завжди залишаються як мінімум удвох, щоб збільшити шанси на гідний захист своєї честі та честі свого підрозділу. Це правило взяте з правил поведінки бійців морської піхоти Сполучених Штатів Америки. Морські піхотинці Сполучених Штатів Америки, навіть коли комусь треба під час бойових дій відійти по власним якимсь природнім справам, завжди є друга людина, яка страхує свого побратима. Їм заборонено залишатися одним. Пункт 4.8. Легіонеру суворо заборонено вживати алкоголь під час виконання служби або вдягнути бойовий чи повсякденний однострій. Це величезна неповага до самопожертви тих, хто під червоно-чорними штандартами віддав своє життя у боротьбі, котру ще не закінчено. Легіонер може вживати невеличку кількість алкоголю в парадному однострої виключно під час офіційних заходів під наглядом офіцерів вищого рангу. Робити це промірковано та скромно і ніколи не демонструвати ознаки алкогольного сп'яніння. Пункт 4.9. Легіонеру суворо заборонено вживати будь-які наркотичні речовини, окрім випадків медичної екстремальної ситуації, коли наркотичні речовини прописані та надаються кваліфікованим медичним персоналом. Пункт 4.10. Легіонерам різних статей не забороняється закохуватися одне в одного та мати особисті та інтимні стосунки поза часом виконання своїх обов'язків. Але при виникненні такої ситуації пара зобов'язана повідомити у службу людських ресурсів, яка повинна впевнитися в відсутності умов етнічного конфлікту, пов'язаного з обов'язками легіонерів. У крайньому випадку можливі зміни сфери відповідальності одного з легіонерів. Це стандартна, сучасна корпоративна етика і практика. Пункт 4.11. Легіонер з терплячістю та розумінням ставиться до політичних поглядів, що дещо відрізняються від його особистів. Правоту свою доказує аргументами та залізною логікою, а не обзиваннями та приниженнями опонента. Легіонер ніколи не забуває про те, що він чи вона після прийняття присяги та вступу вона більш не належить виключно собі чи своїм родичам, а належить Україні і репрезентує собою українську політично-військову еліту, захисника українського народу, держави та культурних традицій. Пункт 4.12. Легіонер усвідомлює, що головна сила організації – це політична єдність. Вона досягається прозорістю мети та надзвичайною партійною та військовою дисципліною. Сила ланцюга встановлюється силою найслабшої ланки. Легіонер впевнився в тому, що ані він чи вона, ані соратники довкола не будуть цією найслабкішою ланкою. Пункт 4.13. Легіонер у свій час прийняв рішення долучитися до лав Української національної армії, тому що організація має за свою мету закінчити з ганебною ерою безкарності державних службовців в Україні. Тому легіонер затверджує цей принцип власним прикладом і завжди готовий відповідати за свої дії перед судом честі УНА. Пункт 4.14. При виникненні конфліктної ситуації всередині підрозділу легіонер спочатку завжди починає аналіз виникнення такої ситуації і свою роль в цьому процесі. Він питає спочатку з себе, чи зробив він чи вона усе, що було можливе, щоб запобігти виникненню такої ситуації. Якщо ні,
то ніколи не запізно і не соромно вибачитися і розрядити обстановку. Якщо ж так, то тоді необхідно для початку звернутися у службу людських ресурсів відповідного штабу зі скаргою. В жодному випадку не намагатися когось поставити на місце самостійно. Завжди бажано розрядити обстановку одразу на місці або за допомогою служби людських ресурсів. Якщо ж справа на цьому не обмежиться, то участь в справі командира підрозділу може закінчитися дисциплінарними діями. І вони можуть також бути направлені проти вас. Про це варто пам'ятати. Пункт 4.15. Під час носіння однострою легіонер усвідомлює, що він чи вона в очах інших людей є чимось набагато більшим, ніж сам. Тому зовнішній вигляд повинен бути охайним, поведінка достойна однострою української національної армії, героїв, що в складі інших підрозділів національно-визвольної боротьби віддали своє життя за Україну і нашу свободу. Ви належите ордену воїнів світла. Не дозволяйте темряві отримувати над вами перемогу, навіть в окремих випадках. Поводьтеся гідно і зважено. Не дозволяйте емоціям командувати розумом. Повинно бути навпаки. Я зараз вас ознайомив з четвертою частиною статуту Української національної армії. Ті, хто транслює це відео в текст, ви можете скласти текст і отримати цю частину документу для свободного розповсюдження. І я прошу тих, хто планує вступити в наші лави, для початку ознайомитися з частиною четвертою статуту Української національної армії і відповісти собі на запитання, чи відповідаю я цим високим стандартам, чи достатньо в мене буде сили волі для того, щоб змінити свої погані, деструкційні, абсолютно неприпустимі в нашій організації звички. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.